Перевищення вмісту аміаку та сірководню в повітрі трьох мікрорайонів Конотопа. Такі результати дослідження отримали в обласній Держпродспоживслужбі. Аналогічна ситуація і в селі Попівка. Стосовно неї результати отримали тиждень тому. Це через відстійники місцевого спиртзаводу, говорить начальниця управління Держпродспоживслужби Валентина Тищенко. Там перевищення в місту аміаку в житловій забудові, в тому числі в місті Конотопі, перевищення сірководню. Це ті два основних забруднювачі, які йдуть в результаті гниття та бродіння відходів, суміші відходів господарсько-фекальних і виробничих. Обласна екоінспекція два тижні тому подала позов до адмінсуду з вимогою призупинити роботу спиртзаводу. Перше судове засідання заплановане на 13 серпня. Про це повідомив начальник екологічної інспекції області Олександр Уваров. В ході проведення перевірки були виявлені ряд порушень вимог природоохоронного законодавства. Особливо це стосується спеціального використання водних ресурсів, порушення вимог спеціального дозволу. Вирішується питання щодо клопотання про анулювання дозволу на спеціальне водокористування суб'єктом господарювання. Що стосується паніку, звичайно, це верхні дихальні шляхи, запальні процеси і катаральний стан. Всі люди, які схильні до таких ускладнень, вони в небезпеці. Чому? Бо це тривала така хвороба, важко лікувати. Це іде опалення слізової оболонки, і регенерація, тобто це отрута, будемо так казати. Швидко всмоктується в кров і викликає такі загальні такі ускладнення, не просто як верхні дихальні шляхи, там слізова оболонка, а проникаючи в кров, викликає тотальний такий вплив на весь організм. За словами Валентини Тищенко, нині до обласної Держпродспоживслужби звернулося 37 людей зі скаргами на сморід, який йде з боку села Попівка. Нагадаю, мова йде про Попівський експериментальний завод, побудований у 80-х роках 20-го століття. Раніше тут випускали дріжджі та спирт, нині виготовляють розчинник та присадку для бензину. Завод розташований у центрі села, за 600 метрів від нього – відстійники.